День української державності відзначатиметься в країні вперше. Тож з такої нагоди в Сексаганському районі вирішили провести цікавий івент «У мирі і любові живи Україну» та долучити до нього дітлахів, які вимушені були полишити свої домівки через війну. Для малечі підготували руханки, спортивні розваги, конкурси, танцювальні та вокальні виступи від юних артистів Кривого Рогу. Одна із найцікавіших частин заходу, яка припала до душі всім учасникам – різноманітні майстер-класи. Діти під керівництвом майстринь виготовляли ляльки-мотанки, закладки для книжок, створювали орігамі, аплікації з ниток, а також малювали в стилі петриківського розпису та багатьох інших. А тепер дивися, ми з тобою робимо магію, дивись. Ось так гарно, дивись, яка ти молодець, гарно вийшло, гарно, супер. Дякую, молодець. Задоволена такою кількістю розваг і шестирічна Регіна. До всього підійшла із великим завзяттям. Україна у нас хороша країна. От я із-за цього зробила тут Україну, а тут буде радуга. Красний, оранжевий, жовтий і зелений. Саме перше відкрилось це. Із-за цього я пішла на бабочку, а потім я пойду туди, зроблю собі браслетик. Захід пройшов на базі одного із навчальних закладів та за підтримки військової адміністрації Кривого Рогу і Сексаганської районної ради. Найперше, на що робили акцент при організації, аби дітям ще більше привити любов до батьківщини. Я гадаю, що сьогодні ми зможемо підняти дітям дух, подаруємо їм хвилинки радості, пригостимо їх смачним караваєм українським і тим самим допоможемо дітям повірити в нашу Україну, повірити в нашу перемогу. І я гадаю, що все буде добре. Діти сприймуть це свято, тому що все сьогодні для них. На сьогодні в Сексаганському районі проживає 1945 діток-переселенців різного віку, які приїхали до Кривого Рогу, починаючи з березня. Найбільше саме з Херсонської області. Таку кількість дітей потрібно постійно чимось займати, тож для них щотижня організовують масштабні заходи. Окрім цього, щодня ще проводять психологічні, розвивальні та розважальні заняття. Наприклад, минулого свята ми для них організували велике спортивне свято. Цього разу ми організували для них більш розважальну програму, також доповнену майстер-класами, різними видами діяльності. Ми намагаємося у кожної дитини виявити її здібності та розвивати її через її таланти, здібності, щоб вона знову стала гармонійною особистістю, щоб не було видно, що це внутрішньо переміщена особа. Подібні івенти для діток-переселенців планують організовувати і надалі, адже зараз для них це дуже важливо. Малеча починає відволікатися, трохи забувати про пережити, спілкуватися з іншими та розкривати свої таланти. Вікторія Пінчук, Олександр Бондаренко, перший міський.